Прикарпаттю у розпалі грибний сезон. Гори та придорожні лісосмуги окупували сотні любителів тихого полювання. Відеозвітами цьогорічного урожаю діляться у соцмережах. Так, і останній. Так, і отакий велетень до команди. Для грибника зі стажем проблем зі збором грибів не виникає. А от для тих, хто тільки взяв кошика, потрібно знати, що збирати. Опеньки. Це є лисичка. Підберезник. Боровик, білий гриб. Підосичник. І маслюки. Є напівістівні, є повністю отруєні гриби. Їх треба просто вивчити, та й все, вони попадаються, їх дуже багато є. Це біля, а мухомор червоний, то отруйні. Ну, язик, якщо, то пече, якщо отруйні. Та лікарі рекомендують людям бути обережними. Кажуть, гриби не варто збирати поблизу лісосмуг та хімпідприємств, тому що вони накопичують шкідливі речовини. Крім того, потрібно бути вкрай обачними при їх приготуванні. В першу чергу йде механічна обробка, тобто всі неякісні частинки ми обрізаємо, тому що так само більша кількість токсинів у підіпсованій частині гриба, десь прогнила чи там хрубачлива частинка. Далі йде відварювання. Бажано варити гриби у трьох водах. Чому? Тому що значна частина токсинів все-таки виварюється. Крім того, бажано гриби довго не зберігати. В холодильнику і до доби. Тобто готувати невеликими порціями і все-таки вживати порівняно свіжими. Тому що так само може при псуванні утворюватись токсичні речовини. Виключити грибні страви зі свого меню медики рекомендують людям, які мають захворювання шлунково-кишкового тракту. А от вагітним, годуючим жінкам, людям похилого віку і дітям до 12 років вони повністю протипоказані. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.